5 тижнів освоєно 6,9 мільйонів гривень коштів ДФРР. Актами виконаних робіт закрито 55,7 мільйонів гривень коштів ДФРР. Тепер по кожному об'єкту окремо. Реконструкція Полтавського обласного онкодиспансеру. 22 вересня поточного року на засіданні комісії ДФРР при Мінрегіоні було погоджено питання щодо виключення даного проєкту з переліку тих, які реалізуються за кошти ДФРР, та перерозподіл вивільного залишку на інші проєкти. Наразі ми очікуємо внесення відповідних змін до розпорядження. Реконструкція здобудової будівлі рентгенодіагностичного кабінету Кремінчуцького онкодиспансеру. По даному об'єкту освоєно коштів ДФРР в розмірі 1,5 мільйонів гривень, динаміка освоєння коштів за 5 тижнів плюс 41%. Погоджено додаткове спрямування на цей об'єкт в розмірі 12 мільйонів гривень коштів ДФРР за рахунок перерозподілу коштів з Полтавського онкодиспансеру. Наразі чекаємо відповідних змін до розпорядження. Будівельна готовність даного об'єкту складає 44%, динаміка за 5 тижнів плюс 5%. Доброго дня. На об'єкті наразі виконується цегляна кладка надземної частини та зворотня засипка стін підвалу. Змонтовані стіни підвалу та виконано перекриття залізобетонними панелями. Також виконано теплогідроізоляцію підземної частини будівлі. Наступний об'єкт – будівництво басейну міста Миргород. В вересні надійшов останній транш в розмірі 3,2 мільйонів гривень коштів ДФРР. Всі заплановані 7,2 мільйони гривень вже на рахунку заявника. Освоєно коштів ДФРР 2,1 мільйонів гривень. Субвенція на реалізацію інфраструктурних проєктів та розвиток об'єктів соціально-культурної сфери в поточному місяці надійшов останній транш в розмірі 15,9 мільйонів гривень. Загалом за червень-жовтень надійшла вся запланована сума даної субвенції в розмірі 45 мільйонів гривень. Усвоєно 10 мільйонів гривень даної субвенції. З міського бюджету усвоєно 231 тисячу гривень. Будівельна готовність даного об'єкту 25%, динаміка за 5 тижнів плюс 5%. Проводиться робота по задавлюванню та зрізанню паль, бетонуванні розтирку,